У біатлонному світі з'явилась ще одна пара. Як нещодавно з'ясувалось, 28-річна Каролін Кнотен перебуває у відносинах з 30-річним Філіпом Навратом. Чутки про їх стосунки в біатлонній спільноті почали ходити ще під час першого етапу Кубку світу в Остерсунді. І якщо німець відмовився від коментарів, то Каролін Кнотен відповіла на питання місцевого телеканалу. «Ми не приховували наші стосунки, просто відкрито про це не заявляли», – коментує норвежка. «На фініші мене зустрічали з поцілунками та обіймами, тож будь-хто, хто хотів зрозуміти, зрозумів». Спортсмени почали спілкуватися на вечірці в Осло після останнього етапу Кубку світу в Холмен-Колені. І, як зазначає Кнотен, в тому, щоб мати бойфренда-біатлоніста, є деякі переваги. «Ми дуже схожі», – зізнається Каролін. «Я розумію його вибір, а він мій. Тому нам не так важко не бачитись, присвячуючи себе спорту». Для обох сезон розпочався якнайкраще. Норвежка здобула срібло в спринті та має два фініша у квітковій церемонії. Зараз Каролін Кнотен перебуває на 7-й позиції у загальному заліку. А Філіп Наврат в цьому сезоні здобув свої перші медалі на Кубку світу, вигравши золото, срібло та бронзу. Німець йде 6-м у тоталі. Окрім того, в Остерсунді в гонці переслідування обидва стартували у жовтих майках. «Це було весело», – зазначила норвежка.